Переймати досвід нашого міста з'їхалися представники з інших населених пунктів України. На конференції гості почули про те, що в Черкасах за останні роки вдалося змінити на краще. Міський голова Сергій Одарич наголосив на основних моментах. Це і налагодження зворотного зв'язку із громадою міста, і покращення в комунальній сфері, пришвидшення процедури надання адміністративних послуг, економія енергоресурсів тощо. Загалом для нас от енергоефективність – це був пріоритет номер один. Ну, от всі сили ми концентрували на цьому. Аналогічно на водоканалі, на системі подачі води ми ще в 2005-2006 роках встановили частотні перетворювачі, почали споживати електроенергії на 30% менше, ну, а кількість поривів зменшилася в 60 разів. Можете собі уявити, скільки ми почали заощаджувати на ремонтних роботах. Також міські очільники розповіли, як працюватимуть надалі. Через два тижні вони обіцяють оприлюднити так звану систему індикаторів міст. Це обмін між населеними пунктами досвідом, що у кожного з них вдається найкраще. Я думаю, що це було б дуже важливо, бо воно б нам би підказувало, просто, знаєте, от відкрив таблицю і бачиш, що от в такому-то місці, в цьому питанні якийсь от є такий проривний успіх. Що ж вони там такого зробили? Тобто вже знаєш, де шукати відповідь на ту проблему, яка перед тобою стоїть. Утім, черкаси не лише пишалися власними досягненнями, а й вивчали досвід інших. Так, на конференцію завітав журналіст Вахтанг Кіпіані. Він розповів про непростий шлях грузинів до змін Україні і відзначив, у яких саме сферах вони досягли успіху. Ще 10 років назад поліція в Грузії була небезпечніша за бандитів, а тепер рівень довіри до поліцейських найвищий після священників. Тобто близько 90% грузин знають, що поліцейський – це друг, товариш і брат, який допоможе, який не образить, який реально там сприяє підняттю іміджу держави і всередині країни, і на зовнішньому. Чому маленькій Грузії, яка набагато бідніша за Україну, вдалося втілити радикальні реформи, журналіст пояснив. У грузинів була величезна воля змінити існуючий стан речей. Вони довірили всю владу в країні одній людині. Українці ж натомість постійно метаються від одного полюсу до іншого і не знають, чого хочуть. Тобто без концентрації влади в одних руках, причому в руках, які хочуть зробити реформи, нічого неможливо. Бо Янукович, наприклад, він зосередив в своїх руках доволі велику владу, яка цілком достатня для проведення реформ. Але ніяких реформ немає. До слова, ідея створення центру надання адміністративних послуг запозичена саме у Грузії під час візиту черкаської делегації до Тбілісі. Олексій Хуторний, Віктор Наточий, Віка Новини.